Це вулиця Чорноволенка, найдовша у селі. Після нещодавньої зливи на дорогах утворились величезні калюжі, через які не пройти, не проїхати, показують місцеві. Два дні пройшло вже, вода йшла. Перед цим була взагалі машина тонула по капот. Ця вулиця найкраща була в своє час, до Союзу її відсипали, відкатали, залишилось було тільки вложити асфальт. По ній вже неможливо ходити. Якщо люди, які мають ще машини, можуть їздити, то пенсіонери і діти, які ж до школи йдуть, і по ній, особливо взимку, не можуть пройти. Тут нереально пройти, тільки на сусідню вулицю треба йти, на стадіонну. Наполовину заасфальтована вулиця щаслива, на іншій її частині – калюжі. А на вулиці Центральній перед поштовим відділенням калюжа не пересихає навіть у спекотну погоду, каже місцевий житель Юрій Лагно. Не треба нам асфальт, треба дороги порівняти, відсипати, і люди повинні жити. Полагодити дорогу громада не може, бо за центральні вулиці населених пунктів відповідає Запорізька обласна військова адміністрація, пояснив телефоном голова Долинської територіальної громади, до якої відноситься село Нижня Хортиця Богдан Федчук. Наша громада не може використовувати свої кошти для ремонту цих доріг. Це по-перше. По-друге, оскільки на сьогоднішній день, я вам скажу, йде в державі війна, і доходи громади дуже маленькі, ми витрачаємо кошти сугубо тільки на заробітну плату, на бензин на необхідні цілі і все. Зато ми на сьогоднішній день не проводимо ніяких ремонтних робіт, ні доріг, ні аварійних, такого у нас аварійного нічого немає. Натомість директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Віталій Литвиненко телефоном журналістам Суспільного повідомив, за дороги комунальної власності відповідають органи місцевого самоврядування. Долинська сільська рада. Напевно, тим, що Долинської сільської ради, саме сільська рада повинна за ці дороги відповідати, за їх утримання в належному стані. Тобто гроші повинні вони виділяти їх? Ну, це бюджету, так. Щоб з'ясувати, хто ж відповідає за ці дороги, проєктний менеджер з питань сталого розвитку Міністерства інфраструктури України Святослав Абрамов радить місцевим жителям написати колективне звернення на голову територіальної громади та обласну військову адміністрацію. На 100% так, користуючись відкритими джерелами, сказати неможливо, бо ну бувають випадки, коли вулиці суміщаються або з місцевою дорогою, або з державною дорогою. Також, якщо дорога потребує аварійного ремонту, можна викликати поліцію та зобов'язати балансоутримувача залатати ями на шляху, зазначив Святослав Абрамов. До повномасштабного вторгнення була така практика, що, наприклад, робиться звернення від громадян, можна колективне, де обґрунтовується, що, наприклад, ця ділянка, вона є аварійно небезпечною, складнює там проїзд швидких, підвозу продуктів і таке інше. І Нацполіція зверталася до балансоутримувача, що потрібно усунути аварійно небезпечну ділянку. От такі кейси були в деяких регіонах України вже, тобто це працювало. Якщо громада не може самостійно відновити дорогу, може звернутися до обласної військової адміністрації по допомогу та розрахувати до 20% від бюджету субвенції з дорожнього фонду. Втім, під час воєнних дій такий механізм можливий за наявності відповідних коштів. Ольга Ларіонова, Дар'я Пасічник. Новини на Суспільному. Запоріжжя.